з вами Оля і Сергій, йдемо на денну вахту. Ми вже бачили нашу нічну вахту. Йдемо оглядати Майдан, а потім йдемо обідати чи снідати, чи взагалі вечеряти. Не знаємо, який це буде на сніданок, тому що сьогодні, власне, от ми з вами були в будинку архітектора на міжнародній конференції, потім я заходила разом з вами повз Демократичний альянс, потім ми були в прес-центрі, ось зараз ми знову з вами на зв'язку, потім нагадую, що ми знайомилися з багатьма міжнародними журналістами. Одним словом, як то кажуть мої друзяки-журналісти, have fun. От, вчора вночі у нас була така вилазка з 12 по 6, кожних півтори години ми ходили стрімити. І зараз сонце класне, погода чудова. Йдемо зараз в сторону чогось цікавого, тому що 2020 цікаво, якщо за цим спостерігати. Тіні довшують. От, до речі, вчора була бібліотека Майдану в українському домі. Там дуже класно, дуже багато книжок. Заходьте, приносите, читайте, обмінюйтеся, букросіть. Взагалі, приходьте на Майдан, якщо ви хочеться, то побачите на власні очі, а не в онлайн-трансляції, як ми зараз йдемо з вами. Ну, звичайно, набагато цікавіше, коли в руках оператора макарони. Ням, дякуємо. Але це дуже класна ідея. Класно бути чуваком з камерою, тому що... Ні, все нормально контролюється. Тому що від тебе всі шарахаються, закривають обличчя. І це прикольно. Такий запах, власне, я б сказала. Я коли прийшла з нічної вахти, всі почали чхати, пчихати. Сказали, що я повна духом, запахом Майдану. І мені треба піти попрати свої речі. Сказала, що вони не праві. І взагалі треба менше сидіти в наметах, більше ходити. Але у нас свій концепт роботи, так що не буду вас навантажувати. В кілька словах, що було на конференції, для тих, кого не було, ми говорили про можливість побесіди в великих групах людей. Власне, був Тарас Плехтій, спікер, до цього ми обговорили ситуацію і паралелі з Францією, Англією, Італією та іншими країнами України. Потім, власне, був мій короткий спіч на 10 хвилин про те, що ми організовуємо, про проблему Butterfly Effect, про який вже казала на конференції. Там, до речі, знято все на відео, можете подивитися, заютубити, завістрімити Оля Conference 1, 2, 3, 4, 5. Кав'ярня «Готель Козацький». Пам-парам. Все, ми зараз доходимо до нашої кав'ярні. Бачимося з вами через 15 хвилин. Бувайте. Ось в такій.